1943 року мене, 14-річну дівчинку, разом з іншими 30 молодими людьми, а це були хлопці і дівчата, взяли на примусові сільськогосподарські роботи в Угорщину. Наша 88-ма майорня села Мезівгедяш знаходилась за 15 кілометрів від Дюргаза. Спочатку ми викопували буряки, а згодом всіх нас змусили рити окопи, великі канави. Була вже зима. Ми не мали з собою одягу, то ходили напівроздягнуті у постолах, які самі зробили. Годували раз на день варевом з буряків. Спочатку жили у бараках, а через 6 місяців перевели у підвальні приміщення майорні. Ідея виникла ще у 2012 році, коли хтось нам сказав, що ромські чоловіки не участвували у Другій світовій війні, не внесли свій внесок у купу велику перемогу. І тому нам хотілося довести їм усім, що ромські чоловіки – це теж на українці, їх теж хвилює доля у Україні, і її не порушена територія. Також нам хотілося зберегти інформацію про колишніх в'язнів. Воно моєї прабабусі там було, бурник Ірма Йосипова, яка мені розказувала ще, коли мені було 5 років. Також і інших в'язнів, які постраждали від Голокосту у місті Новинограді. Так, звісно, концтабору тут не було, концтабор був під Львовом, ви знаєте. Окупація була, і от як жили тут під час окупації наші норми, це ніхто ніколи не описував, ніхто ніколи не досліджував. А відомо, якщо що описано, це зберігається, що, і тому ми хотіли зберегти, так виникла ідея нашої маленької книжечки. Працювали ми над книгою 6 місяців. 6 місяців працювали у Ужгородській міській бібліотеці, відділ краєзнавства, обласній бібліотекарський відділ краєзнавства, де збираються газети «Закарпатська правда» від 46-го року, Закарпатський обласний архів, Виноградівська міська бібліотека, Виноградівська районна бібліотека, Мукачівська районна, Мукачівська міська бібліотека. Також ходили по ромських компактних поселеннях, працювали з сільськими радами, зі школами, працювали з вчителями, істориками. Зараз ми працюємо над другою книжкою, але вона буде майже обширна. Ця книжка, і ми думаємо до кінця року її теж іздати, якщо вийде, звісно, бо багато роботи. Дуже багато роботи в зв'язку з тим, що в наших бібліотеках дуже важко знайти щось про Ромів. Дуже важко знайти. Ми здамо другу книжку, але вона вже буде майже обширно описана, і не тільки за виноградівських Ромів, а вже захватимо і житомирських, київських і других. Це ми взяли собі у мету і ми повинні виповнити. Я йому розказую словами, а він пише, бо тому що в мене стільки грамоти нема, бо в мене тільки 10 класів. Я закінчив 10 класів і працюю вже тут у Романодром головою із 2002 року. Організував цю організацію, щоб вона захищала. Зараз що нам треба доказати? Нам треба доказати, як ми жили при совєтській власті, які були утиски, бо ми по роботах їздили, і як ми зараз живемо.